Щороку фестиваль «Етновир» стає важливою подією святкувань Дня Незалежності України у Львові. Упродовж цьогорічного фестивалю глядачі могли побачити колоритні виступи найрізноманітніших колективів. Кожен рік спитають, чи щось нове цього року буде, що помінялося, що яка відмінність. І ми стараємося кожен раз дивувати львів'ян. Завітали до Львова фольклорні колективи з багатьох країн світу та показали свою культуру у вигляді колоритних виступів. Ми були на багато фестивалів, багато землі, багато сторон, але тут дуже цікаво, що програма так цікава, город цікавий. І коли йдемо, це дуже мені подобається, що кожен колектив свої костюми. Ми не вперше відвідуємо фестиваль «Етновир». Минулого року ми теж були з дітьми і на площі Ринок. І вчора теж дуже гарно виступали македонці і естонці. Знаємо, що сьогодні останній день, вирішили прийти ще сюди теж подивитися на заключний концерт. Упродовж кількох днів ансамблі показували всі свої вміння на головній сцені, а також на закритті фестивалю в торгово-розважальному центрі «Вікторія Гарденс», який цього року став партнером фестивалю «Етновир». Я танцюю рік і мені дуже подобається, як ми виступаємо. За цей рік ми дуже багато взяли різних місць. Фестиваль «Етновир» дозволив зловити бурхливі ритми фольклору з різних куточків світу та відчути їх справжню культуру.